فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. Кримських днів у Туреччині. Для нас це дуже важлива подія, адже 9 років, майже 9 років тому почалося вторгнення на територію нашої держави з окупації Криму. 24 лютого почалося повномасштабне вторгнення до нашої держави. І, на жаль, мільйони наших людей змушені були виїжджати з території нашої держави, і в тому числі з території тимчасово окупованого Кримського півострова. Турецька республіка дуже добре і радо приймає наших українців. Турецька республіка є стратегічним партнером української держави у військовому плані, з наданням фінансової допомоги, зі звільненням наших політв'язнів і посередницькою ролью у звільненні наших військовополонених. Ми щиро дякуємо за всю цю підтримку. Ця підтримка є дуже важливою, і це неоцінений внесок Турецької Республіки у нашу спільну перемогу. Понад 300 днів триває захист України від повномасштабної агресії Російської Федерації, яка розпочалася 9 років тому з окупації Криму. І саме зі звільнення Криму ця війна може закінчитися. Крим – це Україна. Це позиція нашої держави. Крим – це Україна – це позиція кримсько-татарського народу. Крим – це Україна – це позиція Турецької Республіки. Це позиція пана Ердогана, про яку він постійно каже. Крим – це Україна, кажуть держави світу, щороку голосуючи Організацію Об'єднаних Націй. І держав, які чітко розуміють, що Крим під окупацією, щороку стає все більше і більше. Закінчення війни неможливо без повернення Криму в Україну. І всі, хто пропонує якісь мирні переговори, залишаючи за дужками питання Криму, вони ведуть нікуди. Вони ведуть просто до продовження війни. Війна закінчиться за столом переговорів, але після відновлення територіальної цілісності України. Thank you.